куча денег. А как теперь такое решение принято? Или не принято решение, но, по крайней мере, я слышал известную массовую информацию, что якобы... Да. То есть, что мы можем сделать? Замовником по даному об'єкту по прибудові ЗОЖ-22 виступає управління капітального будівництва. І саме управління капітального будівництва здійснювало як попередні роботи, так і роботи, які лягли в основу того, що доцільніше буде знести і побудувати нову прибудову, так буде економічніше, доцільнішим і безпечнішим для дітей. Тому я думаю, що краще за більш детальними роз'ясненнями звернутися до управління капітального будівництва. Якщо є потреба, можемо наступного разу просити. Звісно, нам би тут далі відповіді на ці питання, тому що не логічно, це як-то безхазяйственно. В прошлом году були вложені существенные средства, поэтому... Конечно. Не выходит в прошлую довідку, надішвіть членам виконкому, нехай приходить сюди,